фактичні показники Миколаївгаза ніколи сумарно по трьом методикам не перевищували планових показників. Про що ми говоримо? В обсягах. Про гроші – це окрема тема, це тема тарифоутворення. Подавайте якісні документи, якісні обґрунтування. Я пропоную підтримати пропозицію департаменту, накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень на ПАТ «Миколаївгаз» за порушення ліцензійних умов, зобов'язати здійснити перерахунок тим споживачам, по зверненням яких проводилася ця позапланова перевірка, тих донарахувань, приведення до стандартних умов. Також зобов'язати підприємство здійснити перерахунок тих донарахувань всім іншим споживачам, починаючи з жовтня 2018 року. Та пропоную звернутися, підтримую пропозицію щодо звернення до антимонопольного комітету для того, щоб розслідувати зловживання монопольним становищем на ринку природного газу. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. У Миколаївгазі з таким рішенням не погодились. Оператори ГРМ, в тому числі і ПАО «Миколаївгаз», Оператори ГРМ, у тому числі і ПАТ «Миколаївгаз», вбачають упередженість держрегулятора і політичну вмотивованість стосовно до державного монополіста НАК «Нафтогаз України». Ми не згодні з рішенням цієї перевірки. Це рішення ми будемо оскаржувати у суді, оскільки ми вважаємо, що це рішення суперечить низці норм діючого законодавства. За словами виконуючої обов'язки комерційної директорки публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Олени Лісової, втрати стаються у зв'язку з неналежними умовами транспортування газу. Вирішити це допоможе зміна тарифу. ПАТ «Миколаївгаз» вже неодноразово звертались до регулятора державного з приводу переоцінки розподілу у тарифі. Ми ні в якому разі не вимагаємо збільшення ціни для споживача. Ми просимо просто, щоб у структурі ціни, у структурі тарифу на ціну враховували наші побажання, збільшили її з 87 копійок на більше. За рахунок цього збільшення ми зможемо передивитися ту ж заробітну плату своїм співробітникам, також передивитися, де у нас зношені системи, зробити ремонт. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.